кажуть, ще не так давно, всього зо 100 років тому, в Кудрянці водилися велетенські раки із такими клешнями, що впору було їх знімати у фільмах жахів. Знаєте, таких, де до останку невідомо, що за чудовисько тягне людей під воду. Звідси й пішла назва урочища – Ракове, а згодом і населеного пункту, що фактично тулився до повітового містечка Проскурів. Через Кудрянку проходила дорога на Літичів, з Проскурова на Літичів. Ну, а потім це всім відомий Літичівський поштовий шлях. Була там насипана гребля і утворився став, раковий став, а біля греблі побудували млин. Він також мав назву Раковий млин. Ну, а вже біля того млина виник наприкінці 18 століття невеличкий хутір. І в цьому хуторі, наприклад, за даними початку 19 століття, дані 1812 року, відомо, що було всього 5 подвір'. І, наприклад, в одному подвір'ї мешкав міський ставничий, тобто той, який доглядав за раковим ставом. Ще два подвір'я мешкали родини, які доглядали за греблею, тому що гребля мала стратегічне значення. Це була фактично єдина дорога з Проскурова на Літичів, ну а далі вже на Київ. Ну і ще одна родина мешкала, яка займалася корчемною справою. Воно й тепер, як і 200 років тому, в цій місцині, затиснутій з одного боку Кудрянкою, а з іншого містом, не дуже велелюдно. А тоді головною і, мабуть, єдиною тутешньою принадою була корчма. Поєднавши в собі харчевню, шинок і постоялий двір, вона ще й прибрала на себе функції своєрідної митниці між двома повітами. По річці Кудрянці проходив кордон між Проскурівським повітом і Літичівським повітом. Це було буквально ще 200 років тому. І на той час були встановлені ціни на візники, наприклад, які везли подорожуючого з Проскурова на Літичів. Вони перетинали, умовно, цей кордон повіту, і вже інша такса була, інший тариф. І в Проскурівському повіті він був дорожчий, а в Літичівському – дешевший. І тому багато проскурівчан, які відправлялися саме цим напрямком, вони доїжджали з Проскурова до Ракової корчми, а тут вже їх чекали візники з села Книжковець. Село Книжковці, вони знаходилися на східному березі Кудрянки і таким чином в Літичівському повіті. І вже можна було дешевше доїхати з Ракової корчми вже до Літичева. Та вже наприкінці 19 століття раківський портал між двома повітами почав стрімко втрачати своє геополітичне значення. До Проскурова проклали залізницю. І більшість подорожнього і торгового люду поставила свій промисел на сталеві рейки. На початку 20 століття зупинився і тутешній водяний млин. Натомість проскурівські новориші побудували відразу три парових. Так, хутір Ракове залишився на узбіччі цивілізації. Здавалося, остаточно. Проте в 20-х роках минулого століття ця місцина здобула друге дихання. В 1920-х роках докорінно змінилася історія передмістя Ракового. На східному березі річки Кудрянки, більш високий берег, побудували табірне містечко для Проскурівського гарнізону. І, наприклад, вулиця, яка йшла з Проскурова до цього табірного містечка, вона, до речі, отримала назву Табірна. Тепер ми знаємо, це вулиця Чорновола. Табірне містечко спочатку являло собою звичайні дерев'яні казарми і полігон. Але потім, в 1930-х роках, вирішили побудувати вже стаціонарне містечко військове. І в 1936-38 роках були побудовано 5 казарм, вже 3 поверхових, цегляних, досить гарних. Крім того, допоміжні приміщення різні. Одночасно з казармами було зведено і кілька житлових будинків для офіцерів та їхніх сімей. У цих кількаповерхових так званих досах, домах офіцерського состава, і досі, якщо добре пошукати, певно можна знайти декого з онуків або правнуків тих довоєнних червоних командирів. У 1939 році в Проскурові розмістили близько 10 тисяч військових, адже в той час саме тут знаходився штаб Київського особливого військового округу.
епохою благополуччя, мешканці Ракового вважають три десятиліття, упродовж яких тут дислокувалась 19-та дивізія ракетних військ спеціального призначення. З приходом ракетників в мікрорайоні почалося масштабне будівництво – школи, дитсадки, школа-інтернат, військовий шпиталь, готель, гуртожиток, спортивні об'єкти і житлові будинки. Щороку Ракове приростало новобудовами. У 1960 році спочатку розмістили один полк новоствореної 19-ї ракетної дивізії. Ну, а вже з 1963 року сюди був перебазований і штаб цієї дивізії. І фактично всі полки дивізії розташувалися тут, на території Хмельницької області. На початку 60-х років минулого століття, коли в тутешньому військовому містечку розмістили воїнів-ракетників, у Раковому почався справжній будівельний бум. Мов гриби після дощу здіймалися в небо нові житлові багатоповерхівки. Водночас росли інші новобудови, зокрема й тутешній будинок офіцерів, що якимось дивом і досі вцілів та не втратив своєї функції під напором кількох хвиль скорочення українського війська. Вже 40 літ тут проводять дозвілля офіцери та їхні сім'ї. Знайшов притулок під цим дахом і музей 19-ї ракетної дивізії, яка за радянських часів несла бойову вахту в нашому регіоні. Оце так званий бойовий відсік, 11-й відсік уніфіцированого командного пункту ракетного полку стратегічного призначення. Ось звідси робилось керування запуском ракет. Тут несли бойове чергування дві людини – командир дежурних сил або, може, заступник і другий номер. Їм було довірено проведення цих операцій. Оце реально, це не пінопласт, це реальний відсік, фрагмент. Це насправді не макет, а натуральний бойовий командний пункт. Їм, колишнім офіцерам-ракетникам, які з року в рік спускалися ліфтом у його нашпиговані електронікою надра, тут знайома кожна кнопочка. У тих же, хто сюди потрапив уперше, все викликає цікавість і якесь майже щеняче захоплення. Ну от, пуск, от ви повинні палець положити сюди, бачите, призвести пуск. Одновременно, ліва рука тут, права рука там і другий номер там. Ну, он не проворачивается. Если бы оно все работало, понимаете, мы же это дело все спасли, восстановили. Угу. Надо раскрутить, посмотреть. Вить. Это же не пенопласт, куда, это реально. Куда пускаем ракету, Вить? Неймовірно, та не виходячи з цього приміщення, колись можна було відправити в небуття половину земної кулі. Іншу половину, не вагаючись, відправили би ті, чиї ракети були націлені на цей бік. Пускові операції осуществлялись вдвоєм. Лівою рукою ось тут клавішу натискаєш, правою рукою ось там ключ є, і другий номер, ось ще один ключ. Три положення маються. Одновременно поворачуємо ключі, загорається транспарант, пуск почався, от на цій панелі второго номера, от, видите, вон, пуск почався. І через определенне время ракети виходять із шахт, устремляються на свої цілі. Хоча і в цій, здавалося б, до найменших нюансів продуманій та вивіреній процедурі знаходились винахідники, які могли продемонструвати, як можна здійснити пуск ракети самотужки. Та на практиці ніхто такого ніколи не випробував. До речі, і пускова кнопка зовсім не червона. Отож, популярні анекдоти про червону кнопку не більш, ніж анекдоти. Ракетний полк стратегічного призначення, таких в Хмельницькій дивізії було 9. Мав на озброєнні 10 ракет стратегічного призначення. На кожній ракеті було розміщено по 6 боєголовок індивідуального наведення. Кожна боєголовка була прицілена на свою ціль. Ну, могла долетіти в будь-яку точку земної кулі. От з цього командного пункту можна було запустити залпом, чи послідовно, як команди приходили, 10 ракет. Множимо на 6 – 60. На кожній ракеті, значить, по ядерному потенціалу, було приблизно 60
Хіросім. До речі, знамениті міжконтинентальні балістичні ракети СС-18 або «Сатана» виготовлялися на українському Південмаші. Тепер, звісно, їх там не роблять. Однак Україна і сьогодні має власні ракетні війська. І зовсім не дивно, що 19-та ракетна бригада Збройних сил України дислокується саме тут, у Раковому – містечку, що має давні військові традиції. Сама ракетна дивізія, яка тут в мікрорайоні розташовувалася з 1963 року, вона припинила існування і була перекваліфікована. І на теперішній час це 19-та ракетна бригада, яка до теперішнього часу є також одною з найкращих в Україні. У компенсацію за відмову від ядерної зброї Україна отримала від Сполучених Штатів певну дещицю грошей. Зокрема, на ці кошти був побудований житловий масив «Ракове-2» для ракетників нинішніх і колишніх. Саме після скорочення мікрорайон Ракове, завдяки цьому скороченню ракетних військ, він ще більше збільшився. Було побудоване ракетне містечко Раково-2. Ну, тут місцеві його називають болгарське містечко, тому що будували болгарські будівельники, але за кошти Сполучених Штатів. 380 мільйонів на той час доларів було виділено саме на це будівництво. Ніхто не знає, як би воно сталося, коли б Україна залишила тоді у себе ядерну зброю. Можливо, що і планети нашої та нас би вже не було. А може, нас би хоч трохи боялися, та й зважали би на нас. Але в історії немає якби. Все склалося саме так, а не інакше.